людини номер один – це що? Життя! І тому ми зараз будемо всі, і ми, і подальші наші побратими і посестри, будуть з вами говорити про те, щоб в першу чергу кожен з вас зберіг своє життя власне. І якщо так станеться, ми допомогти зберегти життя найдорожчим вашим або родичам, або вашим друзям, або людина, яка потребує цієї людини. Тому ми зараз вам покажемо і розкажемо, як треба поводитись зі зброєю. От для того, щоб захищати Україну, потрібно що? Вбивати, так, треба ворога вбивати, але чим вбивати? Тому поводження зі зброєю також є правила, які ви маєте знати для того, щоб в першу чергу не завдати собі шкоди і найближчим вашим друзям. Тому я передаю своєму побратиму слово, щоб він поділився з вами практичними знаннями. Так, доброго дня, діти! Доброго дня! Про автомат Калашникова 1934 року випуск. Якщо ви на канікулах поїдете до бабусі, там, дідусь або на дачу, ти ж з Києва, я так розумію? Так. І деякі території могли бути окуповані. На жаль, наш противник дуже хитрий і дуже не гарні люди, тому зробили дуже багато поганих речей, які зараз ми знаходимо, розміновуємо. І дуже багато цивільних людей, на жаль, на них натрапляють. Ті ж самі схрони, коли вони тікали, вони багато чого закопали. І зараз, прогулюючись по лісу або парку, ви можете такий схрон знайти. Мінусом є те, що вони дуже часто заміновані. Тобто, якщо ви йдете і бачите, ну, торчить ствол, чи просто лежить отак автомат, не біжіть до нього, не хапайте. Бо дуже часто під ним може бути отака падка. Тобто, якщо ви його візьмете, граната детонує або саморобна якась. І буде дуже погана річ. Тому перш за все, коли знайдете щось схоже таке, або вже знаєте, що це зброя, позовіть дорогу. Хай він викличе ДНС або поліцію. Там він не лізь. Це перш за все ваше здоров'я і ваша безпека. А якщо ви вже взяли в руки, то перш за все, що вам треба, це зняти магазин і перевірити, чи є там патрони. То тут є. Це лічбові патрони, вони не будуть робити зараз, спеціально для вас. Тому що дуже часто буває таке, що патрон в патроні, ви його взяли, і перш за все ви що будете робити? Закласти і нагадьте. Якщо ви так покласите, не перевірите, ви наробите собі шкоду, перелякаєте других, чи штани замираєте. Тому перш за все, зняли магазин, зняли запобіжник, перегнули, пустили, нажали на спусковий гачок. Все, зброя безпеки. Ви знаєте, що в ній нічого немає. Ви знаєте, що там не буде пострілу, бо всі патрони є. Я покажу, що буде, якщо там є набої. Все, ви знайшли. Ви так і само зняли. Та й отак. І буде отаке. От тепер, як ви бачите, він не шкодить. Тут нічого нема, він нічого не буде. Тепер ви можете його брати, кидати, що ви завгодно. Але краще всього підійти до старшого, там мама, папа, вам підійдуть, скаже, тримай. Я, мені ви не надо. Так як дуже часто вам може знайтися гранат.
вони розповсюджені більш в широкому плані, бо багато поганих людей, на жаль, у нас залишилося.